Цей кіоск, який багато в Шевченківському районі обчистили, люди розповідають, крадуть все – гроші, алкоголь і навіть продукти. Міліція досі не може знайти злодія. Підприємці звернулись до народного контролю. Пан Юрій бідкається, його магазин обікрали вже декілька раз. Розповідає, злочинець вирізав отвір і заліз всередину. Ось така невелика дирочка, бачите? Прорізається дирка і тух-тух-тух, не спіша, воно все робиться. Мене пограбували на протязі 2 місяців 2 рази. Один раз розрізали задню стінку, а другий раз через дах. Десь 1025 гривень винесли товару. Ну, в основному це сигарети в блоках. Ну, брали все, і снікерси, і батарейки. Вирізали в седвіч панелі стінку, залізли на протязі години. У нас є вулична камера, яка зафіксувала злодія. Він сидів в магазині. Теж забрав вечірню виручку, алкогольні товари, кубасні вироби, кави. Не боявся страху, він не має. Він собі випив соку, посидів, позбирав гарненько всі речі. Такі дрібниці були, покрали м'ясне, там запаковані шинка, шпондер, кави, касу потягнули. Місцеві правоохоронці кажуть, вже займаються цією справою і запевнили журналістів народного контролю, відшукають злодія. Аби крадіжок було менше, міліціонери готові посилити безпеку. Ми будемо боротися, ми зараз будемо створювати з громадськими організаціями так само, щоб вони нам допомагали в патрулюванні, спільні наряди. Я думаю, що таких крадіжок, як правило, спільники є. Один виносить, іншому передає. Ну, підозрюю, у нас є, скажімо, ми знаємо, що би то міг зробити, але працюємо, встановляємо цих осіб. Я то візьму на контроль, буду з оперативними працівниками спілкуватися, щоб що в них є, щоб ми могли чим швидше ці злочини розкрити. Ми будемо тримати цю справу на контролі. Христина Бучковська, Ірина Дзюбенко, Тарас Романик. Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.